Нагадую, що ми з вами сьогодні будемо продовжувати тему щодо антропологічного підходу в методології юриспруденції. Пам'ятаєте, ми не завершили розгляд цієї теми, і нам заважала тривога, на жаль. І я думаю, що сьогодні якраз зможемо це зробити. Тема цікава. І нагадую вам, що ми зупинилися саме на методології антропології права. Сподіваюся, пам'ятаєте, і ми вже з вами поговорили про принцип суб'єктоцентризму, згадали про нього, поговорили про принцип єдності біологічного та соціального, так, у чому там була ідея, у тому, що якраз антропологія права і дає таку можливість поєднати біологічне та соціальне у дослідженні того, що ми можемо пов'язувати з людиною в праві, чи просто в осягненні того, яким чином ми можемо оцінювати, вивчати людину в праві. Ну і відповідно право в людині. Так, це теж такий зворотній зв'язок, який дає нам можливість про це говорити. І наступний принцип – це принцип єдності духовного та матеріального у правовому бутті. Думаю, вже здогадуєтеся, чому ми можемо поєднувати от таку духовність та матеріальність у рамках права. Ну, тому що є певні суспільні відносини, які розглядаються не як самостійна сутність, так, а у зв'язку, тобто в такому іманентному зв'язку з духовною та соціальною структурою суспільства. Тобто теорія суспільних відносин одночасно повинна бути теорією духовної і соціальної структури суспільства, яка розкриває закони їх руху. Тобто правова антропологія розглядає при цьому свій предмет в контексті такого взаємного впливу духовних та матеріальних елементів. Ну, давайте якийсь приклад. Так? Ми ж можемо сказати, що право, закони, юридична практика – це все ще явища такі духовні, які через раціональну, нормовану діяльність людини знаходять свої якісь матеріальні риси і стають вже потім відповідними явищами об'єктивного світу, так? Тобто такого матеріального світу. Я думаю, тут зрозуміло, і хочу просто ще додати, що, наприклад, антропологія права, вона ж в себе включає ще і юридичну етнологію, юридичну етнографію, які якраз у своїй основі використовують методи, які притаманні скоріше таким наукам, як історія, археологія, і, можливо, я вас тут навіть здивую, ще можуть бути притаманні такі сфери науки, як лінгвістика, фольклороведення, тобто, ну, достатньо широко ми можемо все це розглядати, і, на мій погляд, це дуже-дуже важливий факт. Я сподіваюся, що тут зрозуміло, і ви відчуваєте, наскільки антропологія права є широкою, і що саме цей принцип єдності духовного та матеріального може багато чого дати нам для того, щоб осягнути право. Далі, щодо методів. Щодо методів. Бачите, так, деякий список методів на слайді. Соціологічні, феноменологічні, психологічні, історичні. І знову ж таки хочу тут сказати, що цей список, він не є обмеженим,
Тобто, в принципі, можна було б сюди ще деякі методи додавати, можна сказати про порівняльний метод, він дуже тут яскраво може бути виражений в рамках методології саме антропології права. Але одразу хочу відмітити, що антропологія права, як ви бачите зі списку, так, як така, своїх методів, в принципі, немає. Тобто всі методи, які перелічені, вони не можна сказати, що мають приналежність тільки до антропології права. Зрозуміло, що тут може бути присутня і феноменологія, і соціологія, і психологія, і історія, і так далі. Але є можливість розбити їх на певні групи, і ви ці групи бачите відображеними на слайді. Наприклад, якщо ми будемо говорити про соціологічні методи, які методи тут можна назвати? Які ж приклади, так? Ну, по-перше, згадуємо слайд з ідеями Броніслава Малиновського, так? І згадуємо, що він якраз використовував включене спостереження. От якраз це такий яскравий метод соціологічний, який тут може бути названий. Або, наприклад, біографічний метод, або такий метод візуальної антропології, або такий метод, який має назву case study. Case study. Не знаю, чи чули ви про такий метод, чи не чули, але сутність цього методу у тому, що ми можемо описувати якийсь один випадок, але таким чином, щоб стала зрозумілою повна картина того, що відбувається. Будь ласка, якщо є питання, задавайте, тому що, можливо, я кажу про якісь для вас невідомі речі, і ви хотіли б щось уточнити. А можемо ми до соціологічних методів відносити метод інтерв'ювання? Ну, а чому б ні? Можна, це ж соціологічний метод, так? Абсолютно соціологічний. І абсолютно антропологічно буде те, що, наприклад, ви будете інтерв'ювати так, когось і на підставі цього інтерв'ю робити певні висновки. Так, звісно. Я ж кажу, що список методів, які я надаю як приклади, він не є вичерпним, тому, будь ласка, можете додавати. Далі. Феноменологічні методи, про що тут мова? Ну, тут антропологія права у першу чергу займається таким правовим побутом, тобто такими щоденними практиками. Можна навіть сказати, що це вивчення права в такому реальному, в режимі реального часу. Так? Тобто ми розуміємо, що існує якийсь феномен, ну, хай буде право, так? Це ж феномен, я думаю, ви зі мною погодитеся. І ми його вивчаємо тут і зараз. Так? Ми бачимо, наприклад, щось, що ми б хотіли вивчити, і робимо тут, це тут і зараз. Так? Незважаючи, можливо, на якісь історичні характеристики цього явища, не передбачаючи, що буде далі з цим явищем, не займаючись прогнозуванням, так? А тут і зараз. От у цьому така головна ідея феноменологічного методу. Ну, тут можна навіть говорити не тільки про метод, не тут, а взагалі можна говорити не тільки про метод феноменологічний, тому що тут ми кажемо саме про метод, а про навіть феноменологічний підхід, який буде мати під собою приблизно те ж саме пояснення, так, вивчення різноманітних явищ тут і зараз. Так, психологічні методи, ну, я думаю, що ви більш-менш орієнтуєтеся в психологічних методах, але, ну, деякі з них все ж таки буду називати. Зрозуміло, що це може бути методи таких когнітивних суспільних практик,
Так, методи, які можуть бути пов'язані з вивченням особливостей комунікації різноманітних, методи, спрямовані на створення деяких моделей поведінки і так далі. Ну, психологія – наука цікава, така всебічна, і вона теж про людину. Так, тому антропологія права, ну, навряд чи може обійтися без ряду психологічних методів. Ну, і що стосується історичних методів, ви знаєте, от тут якраз можна сказати про те, що антропологія права – це якраз той напрямок, який дає можливість поєднати у собі і феноменологічні методи, і історичні методи. Тобто, бачите, і якісь класичні підстави можуть бути щодо вивчення, так, і якісь некласичні абсолютно підстави, і навіть постнекласичні. Так. Це якраз той випадок, коли ми говоримо, що так, ми можемо поєднувати класику та постнекласику. Так, і щодо історичних, ну, тут мова, скоріше за все, більше йде про нелінійність історії, так, тобто не так, як ми звикли з вами її представляти, минуле, сучасне та майбутнє в одну лінію, так, а якось по-іншому, вивчаючи різноманітність цивілізацій, вивчаючи різноманітність правових систем, якщо ми вже говоримо про саме антропологію права. Але зараз я на цьому довго зупинятися не буду, тому що в нас буде з цього приводу окрема лекція щодо цивілізаційного підходу. І там ми вже будемо розкривати всі особливості цієї ідеї нелінійності історії і різноманітності цивілізації. Так, чи є до мене питання щодо методології антропології права? Немає, так, наскільки я чую, що тиша поки що. Ну, добре, якщо так. І зараз хочу перейти до наступного моменту, який стосується антропологічних аспектів різноманітних типів праворозуміння. Я вже пов'язувала антропологію права з різноманітними парадигмами, про які ми говорили на другій лекції з вами, так? А зараз хочу пов'язати антропологію права з ідеями нашої третьої лекції, тобто з різноманітними типами праворозуміння. І хочу це робити з позиції саме Норбера Рулана. Пам'ятаєте, це якраз та людина, яка стояла у витоків ідеї щодо антропології права, ну і відповідно юридичної антропології. І от Норбер Рулан нам з вами дає можливість говорити про дві парадигми ідентифікації права. І це нормативний аналіз та процесуальний аналіз. Нормативний аналіз та процесуальний аналіз. От нормативний аналіз, якщо подумати, у нього якраз складається в позитивне право та розуміння права з точки зору позитивізму. Процесуальний аналіз більше пов'язаний з соціологізмом. Зараз поясню, чому. У чому тут річ? Нормативний аналіз, він ототожнює тут право зі зводом тих абстрактних та фіксованих правил, які є прив'язаними до певного такого репресивного апарату, так, апарату, який будується на певній силі, і таким чином виходить, що правовий простір, він звужується. А чому? Тому що ми можемо сказати, що саме в рамках позитивізму він мислить і
у якомусь сенсі навіть обмежує приналежністю от цієї ідеї саме до Заходу. Так? Ну, я знову хочу підкреслити, що мова йде про більше романо-германську правову систему і все. Так? Ми не виходимо в даному випадку за рамки цієї правової системи. От таким чином. І тут він починає говорити про різноманітні міфи позитивного права. Ну, ми вже з вами цю тему піднімали щодо міфів, так? І він каже про навіть існування таких міфів, як держава та конституція, кажучи про те, що міф превалює сенс тих знаків, які він використовує. Так, можливо, трошки складно для сприйняття, але поки що продовжимо. Питання думаємо, записуємо, задаємо. Щодо процесуального аналізу, так? Що тут? Тут мова йде про поведінку індивіда, яка моделюється у більшому ступені суспільними відносинами, ніж якимись нормами або інструкціями. Тобто, ще раз підкреслюю, що дуже пов'язано це з соціологізмом, так? З таким типом праворозуміння, як соціологізм. І коли право піддається сумніву, найкращим чином проявляється те право, в яке вживається індивід і яким він керується. Так? Знаєте, є такий термін, я вже його використовувала, інтеріоризація, так? Таке вживання в те, що ти думаєш про право, і відповідно в те, яким чином ти будеш себе вести, так? Тобто формування певних цінностей у свідомості індивіду. Так, і право найбільш яскраво проявляється якраз в контексті врегулювання конфліктів, ніж в якихось нормах, хоча, ну, звісно, що норми вони відіграють певну роль у вирішенні конфліктів. Але все рівно, коли виникає певний конфлікт, саме тут іде така першочергова реакція у людини на ситуацію. Так? Зрозуміло, що правове існування людини може відбуватися і за рамками конфлікту, але конфліктна ситуація найбільш яскраво демонструє те, як людина себе буде вести в тій або іншій ситуації. Це процесуальний аналіз. І ще один варіант – це такий синтетичний підхід, який пропонує Норбер Рулан. І якраз він говорить про те, що можна і поєднати нормативний та процесуальний аналіз. Я сподіваюся, що от такий варіант я якраз вам і нагадує, інтегративний тип праворозуміння, так? Коли ми можемо поєднати декілька ідей щодо типів праворозуміння і таким чином, ну, скоріше за все, взяти все найкраще з різноманітних типів праворозуміння і робити відповідні висновки. Я завершила ідею щодо зв'язку між антропологією права та різноманітними типами праворозуміння. І зараз хочу перейти до такого питання, як антропологічний підхід в методології юриспруденції та, відповідно, його види. Так? Про що тут піде мова? Взагалі-то такою квінтесенцією методології сучасної юриспруденції відмічається саме існування такої антропологічної науково-дослідницької програми. Що таке науково-дослідницька програма, ми вже з вами теж говорили. І ще раз просто нагадаю, що її сутність зводиться до того, що ми вивчаємо різноманітні правові явища, навіть політику правові явища, з точки зору їх
такого людиномірного виміру. Так, людиномірного виміру. Якраз це і є от та основна ідея, на яку ми повинні звертати увагу і саме на неї орієнтуватися у рамках антропологічного підходу. Але, як ви побачили, така антропологоправова методологія не є однорідною. В принципі, вона може бути більш-менш класифікована. І тут я хочу послатися на ідеї іншого мислителя, це Карл Леві-Строс з його структурною антропологією. І що виходить? Виходить, що в залежності від того, яка методологія буде використовуватися, антропологія права взагалі може бути класифікована на структуралістську, так? Тобто таку, яка буде орієнтована на виявлення такої сенсової структури цієї культури, яка вивчається, ну і відповідно певних політико-правових феноменів. І наступний варіант – це рефлексивна. Так? Антропологія права. І тут якраз мова йде вже про постнекласику, яка передбачає такий діалогічний аналіз відносин. Тобто я інший, дослідник та той, кого досліджують. Так? Ну, це робиться для того, щоб прояснити не тільки якісь ідеї щодо того, кого досліджують, а ще й відносно самого себе. Так? Тому і є така формула «я інший», і мова йде саме про рефлексію, так? Про рефлексивну таку характеристику антропології права. Чому це важливо? Тому що, знаєте, як кажуть, зрозуміти специфіку, наприклад, іншої правової системи дуже важливо насамперед для того, щоб уяснити специфіку своєї, у першу чергу, правової системи. Сподіваюся, що цю думку я до вас донесла. І ще хочу сказати, що антропологічний підхід в методології юриспруденції є таким дуже діалогічним. Там завжди присутні якісь діалоги. І сутність діалогу у тому, що потрібно вивчити взаємодію, взаємообумовленість, взаємоякісь переходи протилежних сторін явища. Так? Про що мова? Про такі категорії, як належне та існуюче. Так? Ми з вами навіть про це вже згадували. Одиничне, групове та суспільне. І це все в рамках антропології можливо. Матеріальне та ідеальне. Там статика та динаміка. І так далі. А також мова може йти про аналогічні, діалогічні відносини того явища, яке вивчається, і, відповідно, ті явища, які є однопорядковими. Так? Тобто якраз про право, економіку, політику і так далі. Ну і у взаємовідносинах з певною метасистемою, тобто коли мова йде про діалог із суспільством у цілому, так, якогось явища, яке вивчається, і суспільство у цілому. Взагалі-то проблема, яка стоїть перед такою антроподіалогічною методологією, так, і є якраз осягнення такої взаємообумовленості людини і соціальних інститутів, при якій людина зберігає свою ідентичність і при цьому ще й цілісність інституту теж зберігається. Я сподіваюся, що говорила не дуже
якимись незнайомими словами, все ж таки свою думку донесла, так, і діалогічність, ви зрозуміли, у чому тут присутня, тому що, ну, завжди є діалог між явищем, яке вивчається, і тим, в якому середовищі це явище знаходиться, і так далі, і так далі. Я вже багато прикладів вам навела. І переходячи до другої половини питання, про яку я об'явила, так, сказала, тобто до видів антропологічного підходу, хочу підкреслити, що тут є така багатоманітність, так, у розумінні того, які ж види можуть існувати. Тут мова може йти і про аксіологічний антропологічний підхід, тобто як такий ціннісно-антропологічний підхід, так, і про антропологію природного права. Я навіть можу вас адресувати до такої ученої, як професор Грищук. До речі, вона зараз суддя Конституційного суду, і саме про цю ідею вона писала у своїй докторській дисертації, саме про антропологію природного права. І навіть можна говорити про лінгвістичну антропологію, говорячи про етнолінгвістику, і навіть про герменевтичний антропологічний підхід, і так далі. Я думаю, що знову ж таки, коли будете готуватися до практичних занять, ви всю цю інформацію знайдете, і ми з вами про неї поговоримо. Далі, говорячи про наступний важливий момент, це особливості категоріального апарату антропологічного підходу, методології юриспруденції, потрібно ще сказати про елементи, так? Про елементи, про категорії антропологічного підходу. Давайте ми з вами разом подумаємо, а які ж головні категорії, я вже їх неодноразово називала, тут можуть бути присутні. Так? Якими категоріями оперує антропологічний підхід в методології юриспруденції? Давайте спробуємо. Так, давайте. Включаємо. Життя людини чи людина взагалі як? Так, абсолютно вірно, Вікторе, кажете. Людина, так. Вадим щось хотів сказати. Біологічні особливості. Так, тобто, давайте скажемо так, особа, так, зі всіма її біологічними особливостями і психологічними особливостями, так, повністю згодна з вашими передбаченнями. Але ж можна ще говорити не просто про людину та особу, так, а ще й сказати про суб'єкт. Так? Тому що в праві, так, скоріше за все, ми оперуємо саме цією категорією, якщо вже мова йде про антропологічний підхід в методології юриспруденції. Так, дуже добре, це основна категорія, на яку ми повинні орієнтуватися. Ну, я можу ще запропонувати такі категорії, як правова культурація, так, коли мова йде про зближення різноманітних правових систем та перейняття якихось ідей, ну, в контексті права, звісно. Тут можна казати і про звичаєве право, і про архаїчне право, і так далі. Ну, звісно, ми з вами про це все будемо далі говорити, і про деякі категорії, я думаю, буде доволі цікаво послухати. Далі, про що піде мова? Далі в нас з вами піде мова про евристичні можливості антропологічного підходу в осягненні правової реальності. Тобто, мова піде більш-менш про приклади того, як же ж можна використовувати антропологічний підхід в юриспруденції. Про що тут мова? Ну, по-перше,
антропологічний підхід юриспруденції дає те, що розширюється діапазон різноманітних підходів до вивчення права, і ми можемо виявляти якісь нові грані, нові аспекти, нові образи в рамках права. Ну, а що стосується безпосередньо евристичних можливостей антропологічного підходу, то це ті напрямки дослідження в рамках антропології права, в яких найбільш яскраво проявляється оця людиномірність правової реальності. Знову ж таки, роблю на цьому акцент, і я так розумію, що ви вже сприйняли, так, оце слово, і навіть зможете ним оперувати, коли піде мова про вивчення антропологічного підходу. Ну, і які ж напрямки от такої євристики взагалі можливі при використанні антропологічного підходу? Що це за напрямки? Ну, наприклад, це може бути юридична етнологія, це може бути юридична міфологія, це може бути антропологія державної влади, антропологія правової поведінки і так далі. Тобто, ну, особливо для тих, хто хоче розширювати свої знання і відкривати щось новеньке у праві, я думаю, зараз я вам просто дала такий список нових ідей, нових тем, у рамках яких можна вести якісь дослідження, навіть дослідження. Отже, ми нарешті можемо перейти до наступного слайду. І тут я хочу сказати про юридичну етнологію, щоб було більш зрозуміло. А що ж вивчає юридична етнологія? Ну, бачите, що вона вивчає архаїчне право як стадію його розвитку, яку більшість сучасних суспільств вже пройшли. Так, і багато учених, вони вже не звертаються до цього першочергового етапу існування права. Але згадуємо знову ж таки Броніслава Малиновського, так, який саме таким чином намагався вивчати право і надавати йому якихось визначень. Але можемо звернутися і до іншого ученого, це Жан Карбоньє, і на його думку предметом юридичної такої етнології може бути живе минуле, якщо таке право досі є чинним для певної етнічної групи на нашій планеті. Як ви думаєте, є такі групи ще на нашій планеті, чи вже немає? Можна, напевно, є. Ну, а чому ж ні? Так, є. Звісно, є. Я думаю, що тут можна знову ж таки згадувати і аборигенів Індонезії, так, і так далі. Ну, я ще раз до цього повернуся у рамках не тільки пояснення, так, на першому слайді, що таке юридична етнологія. Ще трошки далі скажу про це. Тобто вивчення живого минулого, цього живого минулого, має велике значення для юристів-етнологів. Чому? Тому що, знову ж таки, дослідження такого архаїчного права проводиться з використанням сучасних соціологічних методів, про які ми з вами говорили. І якраз тут мова йде про це включене спостереження, про експеримент, про той самий case study, так, про вивчення якогось окремого випадку, але потім ми на підставах цього вивчення можемо робити більш загальні висновки.
Отже, я все ж таки хочу підкреслити і цікавість, так, вивчення юридичної етнології, і навіть необхідність просто вивчення, тому що необхідність у юридичній етнології дослідники вбачають в тому, що є певна необхідність розробки інтегративної правової ідеології з метою збереження територіальної цілісності багатоетнічних держав, ну і відповідно їх унікального культурного ландшафту. Тобто, це, на мій погляд, дуже-дуже важлива ідея, тому що така ідея асиміляції, так, як фінальна така фаза розвитку різноманітних міжетнічних і расових відношень, вона почала замінюватися новою парадигмою, і ця нова парадигма має назву теорія етнічного плюралізму. Я думаю, ви про це неодноразово чули. Так чи ні? Чули про теорію етнічного плюралізму? Відчуваєте, що от така ідея, вона присутня у навіть нашому з вами просторі, чи ні? Ну, що-то похоже, я слышав. Так, щось таке є, і я думаю, що права людини, так, от ідея прав людини, вона якраз дає нам можливості стверджувати от таку популярність цієї теорії, теорії етнічного плюралізму, так? Тобто не просто ідея, скажімо так, перемішування, так, різноманітних народів, різноманітних рас і так далі. І як висновок таке нівелювання, так, різноманітності, а навпаки підтримка от такого етнічного плюралізму. Я просто хочу сказати, що, можливо, зараз це дуже складно робити, тому що дійсно ця асиміляція, вона є. Можливо, ви колись бачили, ну, в інтернеті була така ідея, що люди зверталися за якимись такими технічними можливостями, і можна було визначити, до якої етнічної групи та або інша людина відноситься. Чули, так, про цю ідею? Угу, так. І в результаті що було? В результаті було що? Що людина, яка зверталася з таким запросом, так, отримувала взагалі неочікувані результати, тому що на фініші вона розуміла, що там в неї половина німецької крові, половина французької і так далі, і так далі. Тобто намішано стільки всього, що сказати, до якої раси конкретно належить людина, ну, просто було неможливо. Я от про цю ідею. Сподіваюся, що ви мене зрозуміли. І от якраз теорія етнічного плюралізму, вона якраз і дає можливість не говорити про те, що приналежність до якоїсь однієї раси – це добре, так, а приналежність до іншої – це абсолютно погано. Тобто якраз про це йде мова. Тобто, ну, основна думка цього підходу заключається у твердженні про необхідність співіснування в рамках єдиної, якоїсь одної держави, різноманітних етнічних груп, різноманітних спільнот, які, до речі, хотілося б, щоб вони не зникали, а все ж таки зберігали свої якісь специфічні
риси. Хоча ж знову ж таки кажу про те, що в сучасних умовах, ну, це дуже-дуже складно, тому що настільки все перемішано, що зберігати свою якусь ну, таку приналежність, так, доволі складно. Це можна робити тільки у рамках своєї такої, скажімо, розумової діяльності, так? Я відношуся саме до такої етнічної групи, і це тільки так, так. А з іншого боку, це виходить зовсім не так, і поважати іншу етнічну групу у будь-якому разі потрібно. Ідею мою вловили чи не дуже? В принципі, так. Ну, я ж знову кажу, якщо є питання, будь ласка, задавайте. Тобто, підводячи такий підсумок, так, можна сказати, що юридична етнологія використовується якраз при вивченні побуту у цих аборигенів Індонезії, так, інуїтів, індіанців, і так далі, і це от таке живе минуле може дати дуже цікаві результати, і те, що юридична етнологія, так, починає додавати якихось абсолютно нових ідей юриспруденції у цілому за рахунок використання от цього антропологічного підходу. Так, наступний момент, який пов'язаний з евристичними можливостями використання антропологічного підходу, це вивчення правових традицій. Вивчення правових традицій. Ну, тут, я думаю, буде не так складно осягнути, що це означає, тому що зрозуміло, що вивчення живого минулого – це добре у вигляді стародавніх правових форм, але ще потрібно звертати увагу на вивчення і правових традицій. Що таке правова традиція? Це категорія, яка характеризує певну специфічність ідеального і матеріального буття права у контексті уявлення про його історичний розвиток. Знову ж таки, тут згадуємо можливості історичних методів і розуміємо, що можна вивчати правову традицію навіть як правову систему, яка розглядається в такому історичному контексті, тобто в певній тяглості через час від минулого, так, такого давнього минулого до минулого, яке було нещодавно, якщо взагалі так можна сказати. І правові традиції, наприклад, можна сприймати як у широкому сенсі, так і у вузькому сенсі. От у широкому сенсі, так, ми можемо говорити, от є західна правова традиція, так, є європейська правова традиція. А у вузькому сенсі можна навіть говорити про деякі традиції просто місцевого самоврядування, так, на рівні якихось міст і інших варіантів населених пунктів. Таким чином. І у зв'язку з цим у мене до вас питання. Як ви думаєте, які риси української правової традиції можуть бути назви? Давайте подумаємо. Я вам говорила про традиції у вузькому сенсі і у широкому сенсі. Так? Пам'ятаєте, деякі приклади були традиції у широкому сенсі, бачите, європейська, західна, ну і відповідно у вузькому сенсі. Що скажете? Які риси все ж таки в української правової традиції присутні? Можете щось сказати? Ну, мені питомана, так, скажімо, європейська модель.
Тобто ви вважаєте, що все ж таки ми вписуємося, так, в рамки цієї європейської правової традиції. Так, а на яких підставах ви це стверджуєте? На тих підставах, що Україна входить до складу Ради Європи, а також є справи, які приймаються на стосовно конкретної країни, вони є обов'язковими для, рішення ЄСПЛ є обов'язковим для виконання певними державами, в тому числі Україною. Так, ми кажемо, ви говорите так про те, що зараз відбувається, так? А я ж у такому традиційному варіанті запитую, чому ви вважаєте, що Україна має якраз спільні традиції з європейською правовою традицією? Давайте це всі разом подумаємо. Що можливо, це пов'язано з тим, що у нас, досить цінується права людини, і, наприклад, якщо взяти нашу Конституцію, то вона є однією з найдемократичніших, що вона одна з найдемократичніших в світі, і в ній досить широкий перелік прав людини. Можливо, також своєрідний поділ гілок влади, як принцип демократії, на судову, законодавчу, виконавчу, також є таким, чинником такої західної традиції. Угу. Так, супер. Тобто все ж таки ви відчуваєте, так, свою приналежність саме до європейської правової традиції. Я думаю, що це дуже добре. Мабуть, не буду нічого більше коментувати, але, знаєте, можемо навіть згадати таку пам'ятку, так, історичну. Пам'ятник історичний, як Конституція Пилипа Орлика, так. І знову ж таки, ці самі демократичні засади, які там були відображені, я думаю, доволі добре і гарно вписуються у цю таку європейську, можливо, навіть західну правову традицію. Так, ще якісь коментарі з цього приводу є чи немає? Немає. Добре, тоді підемо далі і будемо говорити про наступний напрямок, який вже трошки обговорювали, так, говорили про правові міфи, пам'ятаєте, і хочу вам запропонувати ще юридичну міфологію. Так, юридична міфологія. Потрібно сказати, що спеціалісти в сфері юридичної антропології якраз виділяють і досліджують таку особливу, навіть можна сказати, ритуальну культуру сучасних суспільств, намагаючись виявити розуміння такого істинного змісту стійких ментально-етнічних характеристик соціумів і основних спрямувань їх політико-інституціонального та і правового розвитку. І бачите, що правовий міф – це такий особливий феномен, який існує на раціональному і на чуттєвому рівнях правосвідомості. Так? Тобто тут ми можемо знову ж таки, використовуючи антропологічний підхід, поєднати і класичні якісь принципи вивчення, і некласичні принципи. І бачите, що не тільки в правосвідомості це все відображається, так? Але й інша є форма відображення – це правові тексти, правова поведінка, яка якраз і відображає цінність, або навіть антицінність правові установки. І відповідно це все пов'язано з певною легітимацією правових явищ. Зараз поясню на прикладах, і, можливо, вам стане ще більш зрозуміло, про що йде мова. Бачите, що правові міфи, в принципі, можна поділити на процедурні, такі обрядові, та легітимаційні.
І от, наприклад, можна говорити про судові, та, політичні, законотворчі, якісь обрядові ритуали. Так, ритуали. Тобто процедурні правові міфи, вони передбачають такий ритуальний характер, наприклад, судового засідання. Так? Інаугурація президента може бути прикладом, складання присяги держслужбовцям. Так? Наприклад, судовий ритуал. Так? Я думаю, що ви всі приблизно розумієте, про що йде мова. Так? До речі, про що йде мова? Можемо говорити про такий ритуальний характер судового засідання? Так, можемо говорити. І ви навіть представляєте, так, що це може бути. Ну, така певна сукупність дій якихось, так? Можливо, вони санкціоновані, можливо, вони не санкціоновані, але вони носять такий обов'язковий характер, так, хоча ну, і немає там, безпосереднього зв'язку от цього ритуалу з тим, яке рішення буде винесено по справі. Так? Мені здається, що це цікавий момент. Хоча б те, що суддя там повинен бути у мантії, так, і так далі. І є певна процедура. До речі, вона може бути прописаною, може бути не прописаною. Там, наприклад, там потрібно встати, коли заходить суддя. Так? Ну, це такі абсолютно ритуальні дії. Так? І, відповідно, такі правові міфи мають процедурний характер. Або таким яскравим прикладом можуть бути політичні ритуали. Так? Вони теж, до речі, є невід'ємною частиною сучасного суспільства. І більше того, вони навіть розглядаються як така складова частина і один з ключових елементів естетики сучасної держави. Так? Тобто мають вони свою специфіку. І ви бачите, що... Тут є приклад, інаугурація президента. Всі пам'ятають, як вона відбувається, так? Так от, якраз от такі ритуали, так, зазвичай вони начебто випереджають або задають ту реальність, яка повинна існувати. Ну от, якщо ми говоримо про інаугурацію президента, так, якраз це така відправна точка отримання їм своїх повноважень. Хоча, ну, ви ж знаєте, що коли оголошуються результати виборів, так, то вже можна сказати, що ця людина є президентом. Але є такий ритуал, і от з цього моменту ми якось зовсім по-іншому починаємо відноситися і до людини, і до цієї ситуації, так, яка пов'язана з принесенням присяги, наприклад, президентом України. До речі, ритуали інаугурації є достатньо таким розповсюдженим і має своїм коренем навіть релігійну таку обрядність. Пам'ятаєте, коли коронація монарха, вона символізувала отримання влади монархом від Бога. Так? Ну, а сучасна інаугурація, вона вже має таку більш світську природу і концентрує увагу на певних символах. Якщо говорити про Україну, там мова йде про Конституцію, пересопницьке Євангеліє і навіть рука людини. Так? Так. Думаю, тут все зрозуміло і хочу ще сказати про легітимаційні правові міфи. Ну, думаю, тут не складно, тому що є приклади, так? А чому вони легітимаційні? Можливо, мені хтось пояснить?
щоб я вже цього не робила. Давайте спробуємо. Ну, тому що вони врегулювані государством, тому вони легітимаційні. Слово легітим. Тобто вони признані. Так, а давайте тоді осягнемо різницю між легальністю та легітимацією. Так, легальність, легітимація. Чи є якась різниця між цими термінами? Легальність – це закони, а легітимація – це визнано. Тобто, процес пізнання. Так, абсолютно вірно, Вадим, і абсолютно вірно, Георгій. Дякуємо за допомогу. Ну, це так, щоб просто згадати деякі терміни, про які ви вже повинні знати, так? Тобто, чому вони легітимаційні? Тому що вони визнані, так? Вони визнані не тільки на рівні законодавчому, так, і закріплені. Тобто, не тільки легітимовані, не тільки легалізовані, так, а легітимовані з позиції, ну, скажімо так, народу. І тому от тут мова якраз і йде про міф про народовладдя, про державу, верховенство права і так далі. Я вже про це трошки раніше говорила. Мені здається, навіть на першій лекції. І тут ще хотілося б додати, що із багаточисельних міфів, якими наповнюється правова сфера, найбільшою якраз такою міцністю, найбільшою потужністю характеризуються міфи про правову державу, про пряму дію закону, так, пам'ятаєте таку ідею, ну і так далі. Ну, бачите, народовладдя, верховенство права і так далі. Чому правова держава є міфом? І взагалі хочу сказати, що правова держава є міфом, який ефективно підтримує правові основи більшості сучасних західних країн. Так? Знову ж таки підкреслюю, нічого поганого в міфах немає. Так? Вони тільки додають таких правових підстав, так, для того, щоб прагнути до реалізації цієї ідеї, яку ми називаємо зараз міфом. До речі, можна навіть ще казати про міфи щодо правосвідомості. Я маю на увазі про такий особливий пієтет перед правом у такому гарному, так, аспекті такого пієтету. І коли це масово тиражується через домінуючі інформаційні канали суспільства, так, то це слугує таким ефективним засобом правової соціалізації членів такого суспільства. Я думаю, що і ви на собі таке відчуваєте. Або, наприклад, існують такі, я не кажу, що вони погані, хай будуть, так? Але є такі міфи про ідеальні правові системи західних суспільств, так? Про ідеальність правосвідомості їх громадян, які під собою мають таку значну телеологічну спрямованість, так? Тобто націленість, ну і відповідний вплив. Тобто міф, як правило, може спрямувати вектор навіть правової реформи, так? Може спрямувати вектор різноманітних правових нових ідей, так? Новітніх ідей. Тобто значимість міфів для масової свідомості залишається дуже-дуже високою. Так, і тут хочу вам навіть запропонувати такий слайд,
з ідеєю про те, що існують різноманітні рівні права. Субпозитивний і надпозитивний. От якраз на такому субпозитивному рівні права ми можемо говорити про правові міфи, про правові стереотипи, про правову психологію. Коли ми трошки вище піднімаємося, так, ми вже тут говоримо про правові норми, правові відносини, правові акти, можливо, навіть сприйняття на позитивному рівні тих правових міфів, стереотипів та психології, які заклали основи правових норм, відносин, актів і так далі. І надпозитивний рівень, так, коли вже мова йде про правові цінності, правові ідеали та правові традиції. Так, чи є до мене якісь питання щодо правових міфів, правових традицій і так далі? Ну, вроді би, питань немає. Ну, я думаю, що є багато про що подумати, так, тому що матеріал цікавий. І обов'язково це все будемо обговорювати з вами на практичних заняттях. А поки що ми з вами переходимо до наступної ідеї щодо використання євристичних можливостей антропології права в юриспруденції. Це буде антропологія державної влади. Антропологія державної влади. Ну, по-перше, хочу вас зорієнтувати в тому, що така ідея антропології державної влади починає існувати ще за часів Конфуція. Так? Ще він казав про те, що держава – це велика сім'я. Держава – це велика сім'я. Тобто він якраз і розглядає державу як велику сім'ю, і мені здається, що це дуже-дуже антропологічно, тому що ми представляємо державу як сукупність певних членів сім'ї. Так, є батько, як той, хто керує державою, і так далі. Платон, наприклад, до речі, теж вбачав в ідеальній державі справедливу людину. Хто пам'ятає його ідеї, я думаю, зі мною погодиться, тому що от справедлива людина для Платона мала такі певні інтелектуальні здібності, які її має інтелектуальна людина. Так? І якщо в державі править саме така людина, от це, на думку Платона, і є ідеальна держава. Ну, мені здається, теж достатньо антропологічно. Ще варіанти антропологізації цієї ідеї щодо держави і людини, так? Пам'ятаєте ідею Людовика XIV? Він казав, що ви думали, що ви – це держава? Помиляєтеся, держава – це я. Антропологічно, як ви вважаєте? В принципі, воно може. В принципі. Ну, ми так вся власть зосередоточена, в принципі, тому можете сказати так. От таким чином. Ну, і це ще не все. Тут можна ще згадати Томаса Гоббса з його дуже відомою роботою «Левіафан». Сподіваюся, що ви пам'ятаєте основну ідею Томаса Гоббса, що людина – людині вовк. Так? І Левіафан для нього це була держава. Так? Тобто ця книжка, вона присвячена якраз теорії держави. Держава була зображена у вигляді такого велетня, який складається, до речі, з маленьких людей. Бачите, що на обкладинці навіть цієї книжки ми можемо це побачити. До речі, Левіафан – це біблейське чудовисько,
І саме таким чином Томас Гоббс казав про державу. Так? Тобто для нього це було щось гидне і так далі, але абсолютно необхідне для того, щоб врегульовувати суспільні відносини. Ще, до речі, є ідеї Герберта Спенсера. Він критикував ідеї Платона, ідеї Томаса Гоббса і виробив такий свій не стільки, до речі, антропологічний підхід, скільки більш органічний, якщо пам'ятаєте, органічна теорія Герберта Спенсера щодо онтології суспільства, держави. І відповідно до цієї ідеї жива істота, людина, суспільство та її політична організація, тобто держава, мають певні схожі риси та відмінності. Тобто, ну, така тотожність, можна навіть сказати, між живою істотою, тобто людиною, та державою. Тобто, таких думок було доволі багато. Це для того, щоб довести, так, все ж таки існування цієї ідеї, такий історичний екскурс щодо антропології державної влади. І, переходячи до наступного слайду, потрібно сказати, що антропологія влади виступає як певна концепція, яка охоплює, по-перше, сукупність уявлень про існування людини в світі влади, так, а по-друге, про сприйняття влади підвладним. Так, ці два напрямки є основними для антропології державної влади. І от якраз антропологія влади і може змінити, так, таку істину, поставити під сумнів таке твердження про виключно соціальну природу державної влади. Так? І якраз антропологія влади і протистоїть поширенню уявлень про державу як про такий суто бюрократичний або правовий механізм. Ні, цього недостатньо. Так? Якраз можна сказати, що є і інші характеристики у антропології влади. І такі антропологічні наукові експертизі може бути піддана не тільки вся традиційна така предметна сфера інфраструктури державознавства, але й якісь абсолютно нові аспекти теорії держави. Тобто мова йде не тільки там про походження, сутність держави, про форми, про державний механізм, але й що? Співвідношення особи та держави, образ держави в суспільній свідомості і так далі. Тобто багато якихось абсолютно нових ідей випливає з цієї антропологізації, скажімо так, державної влади. Сподіваюся, що ви змогли осягнути цікавість цієї ідеї і можемо переходити до наступного слайду щодо антропології правової поведінки. Якщо все ж таки поведінка людини детермінована певними ефектами, певними спонуканнями, так, то можна говорити про таку чисто біологічну активність людини і таку формально телеологічну обумовленість певної поведінки людини. Так? І бачите в табличці, що є типи детермінації певних мотивів, так, афект, емоція, поверхнева рефлексія та глибинна рефлексія і різноманітна причинна зумовленість, так, вона може бути причиною, може бути формально-теологічною та матеріально-теологічною, так. І от коли ми з цим всім визначилися, ми на виході якраз і отримаємо ненавмисну, недовільну поведінку,
навмисну недовільну поведінку і на рівні такої глибинної рефлексії, так, вже навмисну довільну поведінку, тобто акт свободи волі. Ну, а там вже можна говорити про різноманітну ступінь оцінки, так, цієї правової поведінки з точки зору різноманітних правових норм і не тільки. Тобто в рамках юридичної антропології якраз заслуговує увагу думка про те, що існують абсолютно певні стереотипи правової поведінки, які формуються у суспільстві і на психологічному рівні визначають певні критерії припустимої та неприпустимої активності в правовій сфері. Ну і останній слайд на сьогодні. Мова про концепти антропології правової поведінки, про різноманітні стереотипи. Я думаю, що це цікава тематика, яка пов'язана зі стереотипністю правової поведінки. І якраз прикладами такої поведінки є законослухняність, правова активність, віктимність, наприклад, так, або правопорушність. А наступний варіант – це габітус. Так? Габітус – це що? Це коли ми виробляємо якусь таку модель поведінки, яка в нас увійшла у нашу звичку. Ну, це ідея П'єра Бурдьє з його соціологічною теорією. Так? То звичка діяти та мислити у певний спосіб. Ну і ще варіант ігрової моделі правової поведінки, так? Коли людина певним чином себе позиціонує у правовому полі, як певний гравець, так? Ну, у лапках в якомусь сенсі. Так, чи є до мене якісь питання? Будь ласка. Немає? Ну, поки що вопросів нету. В всякому случае, то, що вот написано, все вроде бы понятно. Угу. То, що ви объясняли. Так. Дуже добре. Ну, ще будуть мої пояснення, так, тому що знову ж таки поділюся з вами цією лекцією. Ну, бачите, що і філософія, і психологія, і антропологія, вони не стільки між собою переплетені, так, що стає дуже цікаво. І я думаю, що у майбутньому ви якраз і зможете застосувати такий антропологічний підхід для вивчення юриспруденції. Добре, якщо питань немає, то можемо завершувати нашу лекцію. Дякую вам за увагу і гарних вихідних. Дякую вам також. До побачення.